З 14 квітня втратила чинність постанова головного державного санітарного лікаря, яка дозволяла працювати продуктовим ринкам за умови дотримання карантинних обмежень. Тобто тепер офіційно така торгівля під забороною до кінця карантину, заявив Віктор Ляшко. Ми розуміли питання, чому ми відкриваємо ринки, дозволяємо відкривати ринки, оскільки це впливало на ціни, які з'являлися в супермаркетах, і це збільшувало доступність до більш дешевших продуктів харчування. Факти, які були виявлені впродовж дії цієї постанови і зловживання органами місцевого самоврядування, коли вони повідкривали ринки в антисанітарних умовах. Яка ж ситуація на харківських торгівельних майданчиках? Ми знаходимося на ринку Павлове Поле. На торгівельних майданчиках близько 20 продавців. Покупців майже немає. Ринок і досі працює. Продавчиня Світлана каже, жодних правил не порушували. Дезінфекція на ринку проводиться майже щоденно, запевняє жінка. Ну, я не слышала вообще-то. Нічого не звісно. Будуть закриватися, не будуть закриватися. Ну, у нас мало людей, дуже мало. Здесь вот хлоркой все посипають, моють, стіни моють. Ні, в этом плані здесь хорошо. Адміністрація ринку повідомляє, нічого про заборону не чули. Відповідати на питання журналістів відмовились. Не знаю, я не в курсі діла. Ринок на Героїв праці також працює, але тут більше продавців та покупців. Навіть утворюються чималі черги. Продавчиня Лариса каже, на цьому тижні на ринку ажіотаж. Ні, я не слышала. Всі в перчатках, в масках, і покупателі, також працівники ринку. Дезінфекція, пленкою закривається, ніхто, самі продавці набирають, видають. На кінному ринку також не чули про закриття. Продавці кажуть, дотримуються усіх санітарних норм, тож не бачать причин зачиняти ринок. А вообще люди просят рынок, чтобы открытый, потому что и так многое все закрыто. Они здесь придут, сами выберут. Директор кінного ринку розповідає, поки що до адміністрації жодних розпоряджень про закриття не надходило. На сьогоднішній день ми працюємо согласно всіх постанов Кабінету міністрів коронавірусу, да, розпорядження. Вони приходять, поступають ежедневно. Пока у нас є розпорядження про те, щоб соблюдали санітарні норми, які ми виконуємо, всі торгуючі у нас в ринку, в масках, перчатках, захисних очках. Деякі харків'яни новиною про можливе закриття ринків обурені. А якщо закроють, що будете робити? Здихати. З голоду. Голодомор строїли, сволочі. Слышала, дівчинка, ну а що залишається робити? Треба щось купити. Треба підготуватися к празднику, тому по неволі приходиться виходити. В урядовій постанові, яка регулює карантин в Україні, прямої вимоги закриття продуктових ринків немає. Як пояснюють юристи, після скасування постанови Ляшка діяльність ринків просто ніяк не регулюється. Вікторія Яковенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».